Основной службовый автомобиль премьер-министра выявился неисправным. Маленький приклад. Машина прем'єр-міністра. Який порядок може бути в країні, коли прем'єр-міністр неисправний службовий автомобіль? Я поцікавився, а на чому ж вона пересувалась? Виявляється, на особистій машині, хоча ні в декларації, ні в палких зверненнях до людей Тимошенко не згадувала, що має особистий броньований Мерседес. Тобто навіть в цьому слова розходились со справами.